вечора у прямому ефірі «Тема дня». На Тернопільщині реформують інтернатні заклади. Як це відбуватиметься, говоримо сьогодні. Гості студії – начальник служби у справах дітей Тернопільської облдержадміністрації Ростислав Дрозд, голова благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко. Вітаю вас. Вітаю. Отож, відомо, що ми маємо стратегію щодо відмови від так званої інтернатної форми виховання на користь будинків сімейного типу і прийомних сімей. Розкажіть, будь ласка, як це відбуватиметься? Взагалі йде мова про саму стратегію. Вона затверджена розпорядженням уряду в серпні цього минулого року, 2017 року. І, власне, сама стратегія передбачає наступне – як максимальне влаштування дітей в сімейні форми виховання. І це ми будемо говорити про дитячі будинки сімейного типу, про прийомні сім'ї. Це також опіка і піклування передбачається близьких родичів чи знайомих близьких, які можуть на дітей, які в силу обставин залишилися сиротами. І це також дві таких нових форми – це патронат і наставництво. Патронат – це патронатні сім'ї, де діти можуть тимчасово перебувати до влаштування їх в інші сімейні форми виховання. А наставництво – це для тих дітей, які сьогодні перебувають в інтернатних закладах, для того, щоб їх підготувати до дорослого життя. Пане Андрію, хочу звернутися до вас наразі. Як ви можете охарактеризувати інтернатну форму виховання дітей на Тернопільщині? Знаю, що ви спілкуєтеся багато з дітьми, які виховуються саме в таких закладах. Ну, тому, як кажуть, громадськість якраз і є сторонником цієї реформи, яку зараз сміло вже започаткувала держава. І я думаю, що ми просто не відступимо вже не назад, як це трапилося вже в 2006 році, коли такі запустили цю реформу, але все-таки тиск тих самих інтернатних закладів і адміністрацій був такий, що певні люди дали, як кажуть, задні. І так, ну, я думаю, вже з нашою новою владою все-таки ми доб'ємося того, щоб діти все-таки виховувалися в сімейних формах виховання, адже це негативно, я б сказав, прямо так, як є, впливає на їхнє майбутнє. Оскільки наш фонд так і називається «Майбутнє сиріт», ми знаємо, що чекає дітей після інтернатів. Ми не говоримо про те, що в інтернатах хороші умови, це всі добре знають, але що чекає їх після інтернату, це нікого не цікавить. Теперішня форма виховання дітей в інтернатах. Хочу уточнити запитання, як ви можете загалом її оцінити? Чи достатньо, от, наприклад, діти отримують всього необхідного в інтернатах? Матеріально вони отримують достатньо. Матеріально. Освітньо – недостатньо. Емоційно – недостатньо. Психологічно – недостатньо. І, пане Ростиславе, розкажіть, будь ласка, яка ситуація з інтернатами наразі в області? Скільки їх, по скільки дітей там виховується? Якщо ми будемо говорити про інтернатні заклади області, власне, це така загальна назва. Взагалі, зараз прийнято в новому законодавстві це називати заклади інституційного догляду, адже сюди відносяться не лише інтернатні заклади, а також санаторні школи, тобто там, де діти перебувають більше 3 місяців, цілодобово перебувають і більше 3 місяців фактично. Тобто сюди може і також відносити нас і Центр соціально-психологічної реабілітації, який знаходиться на Стрімкій. Там теж. Але в першу чергу ця реформа спрямована саме на інтернатні заклади. І в нас в області, якщо ми будемо говорити за освітні інтернатні заклади, їх є 15. Якщо говорити про сфери соціального захисту, це 2 заклади для дітей з порушеннями в розвитку. І також є заклади, які пов'язані з охороною здоров'я. Ну, з таких найбільш відомих серед них, то це будинок дитини. По скільки дітей зазвичай виховується в інтернатах? Мова йде, коли ми говоримо про кількість перебування дітей в інтернаті, ми завжди говоримо, чому. Бо якщо дуже багато дітей виховується в інтернатах, це шкідливо впливає на розвиток самої дитини. Чому? Тому що якщо велика група дітей одночасно там навчається, перебуває в інтернаті, дитина губиться в тому середовищі. Якщо ми говоримо про сімейні форми виховання, це 10 дітей і до 10 дітей, тобто фактично створені близькі до сімейних умови виховання. І 10 дітей – це дитячий будинок сімейного типу, до 5 дітей – це прийомна родина, прийомна сім'я. В інтернатних закладах, якщо ми подивимося, там також перебувають, ми зазвичай і дуже часто говоримо, власне, про дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. На сьогодні такої категорії дітей
Небагато вже залишилось в інтернатних закладах. Якщо ми подивимося, що в області проживає на сьогодні 1019 дітей-сиріт, з них 928 вже влаштовані в сімейні форми виховання. І лише незначна частка їх, це близько 86 дітей, перебуває в інтернатних закладах. З чим пов'язано їхнє перебування? Бо, скажімо, за тривалий час, близько 12 років, коли, власне, активно існує реформа захисту прав дітей і влаштування їх в сімейні форми виховання, дуже багато зроблено. І більшість дітей влаштовані в сімейні форми виховання, є також забезпечується належне, держава надає фінансування належне на утримання таких дітей в родинах, тобто сприяє багато. Вони також мають пільги, що стосуються оздоровлення. Але тим не менше, оця незначна частка дітей, які все ж таки залишаються в закладах, також повинна, має бути влаштована сімейне виховання. В чому причина? Причина в тому, що діти-сироти, які перебувають в закладі, дуже часто належать до великих родинних груп, тобто це 5 і більше дітей. І влаштувати таких дітей можна лише в сімейні, можна лише в дитячий будинок сімейного типу. Що я сказав, прийомна сім'я – це до 5 дітей, 5 і більше дітей – це лише дитячий будинок сімейного типу. Зрозуміло, що наша область має невеликий бюджет і, відповідно, розраховувати на те, що вона самостійно зможе створити нові дитячі будинки. На сьогодні в області їх нараховується 9. Це складно говорити. Тому, враховуючи ситуацію, і не лише тільки в нашому регіоні, минулого року держава виділила кошти з державного бюджету, субвенцію на придбання дитячих будинків сімейного типу. І, власне, минулого року такі кошти в розмірі 3 мільйонів 864 тисячі були виділені в Тернопільській області, і за них були придбані два будинки. Один в Козівському районі, інший в Бережанському. І, власне, там будуть цьогоріч створені вже нові, фактично створені, що мається на увазі. Є приміщення, є люди, які готові взяти на себе батьків-вихователів, обов'язки батьків-вихователів, є родини. Однак ще потрібно провести деякі роботи по облаштуванню цих приміщень, так, і забезпечити побутову техніку. Тобто, щоб люди, та родина, яка прийшла туди і їм дали дітей, надали дітей, вона мала всі умови для виховання. Тобто створені всі умови такі виховання для дітей. І, власне, цього року також буде продовжена ця робота, адже в державному бюджеті передбачається виділити вже вдвічі більша сума, це понад 6 мільйонів гривень, власне, на придбання дитячих будинків сімейного типу, а також можливе і також придбання соціального житла, тобто тих дітей, які закінчили інтернатні заклади, закінчили навчання, однак не мають, не влаштували ще на роботу і не мають, де вони могли проживати, то, власне, це також передбачається, що органи місцевої влади мають створити такі умови для таких дітей. Ми продовжимо цю думку дещо пізніше, а наразі я пропоную переглянути коментар директора Бережанської школи-інтернату з приводу реформування інтернатних закладів. І хотілося б, щоб держава, створюючи таку, надаючи таку тенденцію розвитку і перебування дітей в сімейних формах, завжди не забувала, що є друга сторона, це є контроль. Що відбувається з дитиною в цій сім'ї, як дитина себе веде, як вона адаптувалася для цієї сім'ї. От, ну, дуже багато декларативних таких заяв, але коли ми стикаємося з реаліями, це не завжди є так, це не завжди цьому відповідає. У нас є випадки, коли діти повертаються з прийомних сімей, коли умови перебування тих дітей в прийомних сім'ях не завжди відповідають інтересам дітей. От, низький контроль за перебуванням тих дітей. От, я розумію прекрасно, що є 3,5 тисячі в місяць дати державі, а що більше 20 тисяч в місяць оплатити вартість перебування цієї дитини в навчальному закладі – це є дуже велика різниця. Але хотілося б, щоб не тільки стояло питання грошей, щоб стояло питання відношення, чи готова ця сім'я взяти, як вони зможуть організувати дитині перебування, проживання. Це ж серйозний відповідальний крок. От. І ну, завжди кивають на Європу, на світ і так далі. Але рівень, економічний рівень цих країн набагато вищий. І завжди відношення і ставлення до тих дітей зумовлюється економікою. Є можливість? Так. Ми пам'ятаємо гіркий досвід Закарпаття і Івано-Франківщини, коли
забирали 10-12 дітей в сім'ї, і ті діти ходили, жебракували. Це багато таких проблем було з тим. І я би хотів, якщо дійсно робиться ця політика, щоб ця сім'я брала дитину, це її крок відповідальний і від душі, і слідуючи, щоб можна було проконтролювати, що відбувається в тій сім'ї, як дитині. Отож, як ми побачили у відеоматеріалі, керівник інтернатного закладу розповідає про те, що є певні ризики у створенні прийомних сімей і будинків сімейного типу. Зокрема, він натякає на те, що, можливо, навіть діти захочуть повернутися назад до інтернатного закладу. Розкажіть, будь ласка, пане Ростиславе, як ведеться робота безпосередньо з сім'єю, яка прийняла дітей? Вже виховує їх. Так, ну, власне, сам директор інтернатного закладу чудово знає, це один з кращих директорів. І, власне, те, що він висловив занепокоєння і ризики, ну, зрозуміло, ризики завжди існують, але, як показав вже досвід, багаторічний досвід, власне, діти все ж таки краще себе почуваються в родинній формі виховання. Однак ми повністю не відкидаємо інтернатні заклади. Треба зрозуміти, що завтра вже інтернатні заклади не будуть закриті. Вони теж мають право на існування і, власне, є певна категорія дітей, які можуть там перебувати. Але ми говоримо про наступне, що все ж таки найкраще середовище дитини – це сімейне середовище. Якщо ми говоримо про прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу, то державою передбачений контроль за такими сім'ями. Власне, їх відвідують працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, працівники служб у справах дітей на місцях і спостерігають, як, в яких умовах навчається дитина, виховується дитина, чи сприятливі для неї умови, спілкуються з дітьми. І, власне, треба звернути увагу, що в сімейній формі виховання дитина не переходить автоматично чи, може, поза її волею. Обов'язково має бути згода дитини. Тобто перед цим має бути встановлений контакт між батьками-вихователями, між прийомними батьками. Якщо ми будемо говорити про таку форму, як усиновлення, так, то також між усиновителями. І лише тільки після того, якщо дитина дасть згоду, після того вона може бути направлена. А далі, я вже казав, є механізм, який передбачає контролю за вихованням дітей в цій родині, в цій сім'ї. Якщо існують загрози, якісь в випадку виникнення таких загроз, звісно, служба у справах дітей має вжити всіх заходів для того, щоб забезпечити нове влаштування дитини. І коли ми говоримо за інтернатні заклади, треба сказати, що більшість дітей, це, я кажу, це великі сімейні групи дітей, які ще сьогодні знаходяться в інтернаті, і також старші діти. Але обов'язково всі ці діти мають дати добровільну згоду на перехід в нову сім'ю, там, прийомну сім'ю чи в дитячий будинок сімейного типу. З іншого боку, я хочу звернути також увагу про те, що зараз в Тернопільській області виконання першого етапу плану реформування інтернатних закладів також прийнятий обласний план, який передбачає проведення моніторингу. Перше, тобто ми комплексно і повно вивчимо умови виховання дітей в самих закладах, які їм надаються послуги освітні, соціальні, медичні. Також ми вивчимо ситуацію, яка ситуація по захисту прав дітей в районах, в об'єднаних територіальних громадах, в містах обласного значення. Також вивчимо, які послуги там надаються на місцях. І лише тільки після того буде формуватися на рівні області і також буде узгоджуватися із Міністерством соціальної політики, з уповноваженим з прав захисту дітей, регіональний план реформування інтернатів, тобто той план, який стосується лише нашої області. І там безпосередньо, відповідно до цього плану, ми вже будемо реалізовувати саму реформу інтернатних закладів. Але ще хочу оголосити ще на один момент, що перед тим, як цей план буде затверджений, він обов'язково пройде громадське обговорення, і також він буде висунений на сесію обласної ради, тобто і представники громад, депутати зможуть висловити своє зауваження, пропозиції і підтримати безпосередньо той план, затвердити його. Так? І лише тільки після того розпочнеться. По строках, по термінах, це до 1 липня ми маємо вже підготувати такий проект плану і подати його на узгодження в обласну раду. Крім того, що я хочу ще згадати, що в нас ще є успішні кроки які стосуються розвитку сімейних форм виховання в області. І тут я би хотів сказати, пан Андрій може згадає, бо в нас є спільний проект, це проект наставництва. Що він передбачає? Він передбачає, що небайдужі громадяни, які виявили бажання взяти опіку
над вихованцями інтернатного закладу і надавати, скажімо так, сприяти формуванню його свідомості і готувати його до самостійного життя, власне, вони можуть звертатися в службу з прав дітей на місцях, можуть звертатися в інтернатні заклади і спілкуватися з дітьми, знаходити дітей. І це, власне, знову ж таки, за згодою дитини може відбуватися. Вони можуть надавати їм такі поради, спілкуватися, навіть брати додому і навіть брати на відпочинок, якщо це говоримо, літній чи зимовий відпочинок. І в нас є також, за цього року була запроваджена акція, це, власне, візьми дитину у родину на свята. Так, і, власне, ініціаторами цієї акції були також і громадськість, і, зокрема, в благодійний фонд «Майбутнє Сирії». Пане Андрію, хочу більше почути, зокрема, про проект «Наставництво» і також про акцію, яка відбувалася, можливо, вже завершилася. Розкажіть, будь ласка, чи достатньо на Тернопільщині охочих допомагати сиротам, на вашу думку? Ну, проект «Наставництво», він дав свої певні результати. Дійсно, діти знайшли собі таких дорослих наставників, які їм зараз по життю допомагають не матеріально, а саме так, морально, по освіті щось, по навчанню, по життєвих певних якихось труднощах. Ну, про це детально, це дуже багато про що можна говорити, про наслідки цієї програми, яка започаткована була в 2016 році і тривала майже так цілий 2017 рік. Аж тепер ця програма вже перейшла на державний рівень і зараз вже трошки змінилися певні правила. Тому що тепер, хто хоче бути наставником, він повинен пройти знову ряд бюрократичних оцих кроків, і що теж також частково відлякує тих наставників. Щодо акції «Запроси дитину на свята у родину», так, вона вже завершилася 14 січня, діти повернулися в свої заклади, задоволені дуже, як сторона сім'ї задоволена, так і сторона дитини дуже, дуже задоволені. Щодо деяких коментарів, що чи це не є травмою для дитини, що вона от знов повертається в заклад, то я вважаю, що ні, оскільки проведена перед тим дуже якісна робота, як і соціальними працівниками і психологами закладів з дитиною, так і наша робота волонтера фонду «Майбутнє сиріт» з батьками, які виявили таке бажання взяти цих дітей до себе в сім'ю, про що можна говорити з такою дитиною, про що не можна. Тобто всі ці моменти були узгоджені, і тому якийсь такий травма для дитини такої глибокої не відбулося. Звичайно, що є зараз, як наскільки ми вже говорили з Ростиславом Мильяновичем, що є така вже одна сім'я, яка вже після цієї акції навіть почала готувати документи на На усиновлення, тобто є позитивний результат, є багато, власне, дітей, які повертаються звідти. Що важливо, бо ж це ми говоримо про область, про приклад в нашій області, а також приклад наставництва, який вже розвивається, спочатку це громадськими організаціями, він вже триває давно в Україні, і є дуже багато прикладів, власне, по всій Україні. І тому, як наслідок, коли вивчили цю ситуацію, Міністерство соціальної політики, відповідно, були подані, підготовлені проекти від Кабінету міністрів закону про наставництво, і, власне, там передбачалося. Тобто, так, воно дещо коли, скажімо так, законом затвердили сам проект наставництва, і він зможений реалізувати, то, звісно, передбачаються певні бюрократичні процедури, але адже вони пов'язані з чим? Хорошим відбором кандидатів, так, щоб вони щоб вплив на дитину був позитивний, так, і щоб вони мали можливість дати. І наступне, це те, що є основна, як мені видається, і важлива умова, це те, що наставник має спілкуватися з дитиною не менше року. Тобто він має розуміти, що він бере цей обов'язок не лише там на свята, а він має протягом року спілкуватися з дитиною. Звісно, найкраще, коли це і довше триває, так, але такий запобіжник держава виставила, що не менше року часу, якщо ти прийняв рішення, ти вже не можеш відмовитись. І це тоді також впливає, вони теж задумуються, а чи готові вони до того, щоб постійно спілкуватися, відвідати і також брати її там на вихідні, спілкуватися і також в родинному колі. Наша знімальна група побувала у Бережанах, у місцевому інтернаті, спілкувалася з дітьми і пропоную переглянути матеріал. У цьому матеріалі ми почуємо їхні думки, мрії, бажання і, можливо, також почуємо, як їм живеться, зокрема, в інтернаті. Музика.
мрія про повноцінну сім'ю для 164 вихованців Бережанської школи-інтернату залишається недосяжною. У багатьох сиріт слово «родина» асоціюється з постійними сварками, побоями, розпиванням алкогольних напоїв. 14-річна Настя переїхала до Бережанської школи-інтернату разом зі своїми чотирма братиками. Дівчинка вже по-дорослому ставиться до життя, усвідомлюючи свою відповідальність за найрідніших. Мама не доглядала за нами і не виконувала своїх обов'язків, нас забрали. 12-річний Саша тільки цього року отримав статус дитини-сироти, завдяки якому хлопчик на повноцінному державному забезпеченні. На перший погляд дитина має все необхідне – їжу, одяг, книжки, технічні засоби. Не вистачає лише батьківської любові і турботи. Саме тому він попросив вихователів влаштувати його на свята у родину. Я захотів до сім'ї, бо мені тут якось не трохи, не настільки затишно, як вдома. Для багатьох сиріт школа-інтернат стала домом. Тут в одній спальні проживає до 10 діток. Проте хлопці та дівчата настільки звикли до цього закладу, що не можуть уявити свого життя поза ним. Для мене це вже як дім, ну, тут час проводиться з насолодою, тут так добре дуже. Вже як сім'я, директор як тато. Вихователька мама. Кожна дитина має виховуватися у родині, констатує уповноважений президент України з прав дитини Микола Кулеба. Для створення прийомних сімей і будинків родинного типу передбачені гроші з державного бюджету. Тернопільщина отримала майже 4 мільйони гривень. За ці гроші облаштовують два нових будинки сімейного типу у Бережанському і Козівському районах. Заклади відкриють у 2018 році. Процедура створення прийомної сім'ї нині спрощена. Для цього необхідне лише спільне бажання батьків і дитини. Проте, зважившись на цей крок, родина мусить бути готовою до всіх труднощів, які виникатимуть. У нас зовсім друга сім'я зробилася. Так чоловік ходив на роботу, я ходила. Нас жили, але діти зовсім сім'я друга. Проблема сирітства залишається на відповідальності суспільства. Її вирішення залежить не лише від економічної стабільності країни, а й від моральності її громадян. Ми почули у сюжеті, що окремі діти розповідали, що в інтернаті їм добре, що це їхній дім. А деякі діти розповідали про те, що вони все ж таки хочуть до сім'ї. Якщо звернути увагу на перший момент, коли дитина каже, що все ж таки мій дім – це інтернат, я не хочу в родину, тому що родина, в мене певні асоціації є з родиною, можливо, негативний досвід навіть є. Що тоді робити? Пане Андрію, хочу до вас звернутися. Ну, це якраз ця програма деінституалізація виховання дітей якраз покликана запобігати потрапляння дітей в інтернати, тому що саме вже потрапивши в інтернат, перебуваючи певний період часу, дитина там вже адаптовується і, звичайно, вона вже не хоче ніякі сім'ї, тому що їй там добре. От менші діти, вони навпаки хочуть в сім'ю. А дорослі, звичайно, проживши 10 років в інтернаті, 8 років, адаптувалися, де вони вже хочуть. Це я навіть з власного досвіду знаю. Тобто, що вже будучи дорослим, я вже не хотів ніякі сім'ї, хоча в нас там якісь хотіли брати сім'ї. Я вже не хотів, мені вже було добре в інтернаті, насправді. Але я знаю, що це потім то негативно, взагалі, вся історія з вихованням в інтернаті, це просто... Ну, воно все красиво виглядає от зараз. Дитині до 18 років все дуже круто і класно. І хлопцям зараз, от, що в сюжеті говорять, воно все класно. Ну, вони вийдуть зі школи, все. Тут є певні загрози, я хотів підтримати пана Андрія. В чому вони виявляються? Власне, в тому, що якраз добре. Діти адаптували, звикли. І дійсно, умови в інтернаті хороші. Так. І пан Андрій може підтвердити. Директори інтернатних закладів стараються і, безперечно, створюють умови для дітей, які там перебувають. Але однак, коли дитина звикає до інтернатного закладу, а потім приходить час, коли їй треба йти у доросле життя, а вона до нього не готова, повернутися в інтернатний заклад вона не може, бо по віку вона не відповідає, так? А треба вести самостійне життя. І, власне, треба так зробити, щоб вже діти, які перебувають в інтернатних закладах, і вони з певних причин чомусь не можуть бути влаштовані в сімейні форми виховання, чи бажання на той час не мають, чи, можливо, людей немає, які би хотіли їх взяти, оскільки вони вже дорослі, ці діти, то, власне, проєкт там «Наставництво», який готує таких дітей до дорослого життя, це, власне, теж одна з тих форм, які дозволяє
покращити умови життя дитини, скажімо, підготувати її до дорослого життя. Але я би ще хотів звернути отак коротку увагу наступне. Ми, коли говоримо про інтернатні заклади, ми зазвичай говоримо про дітей-сиріт, так? Про дітей, батьки, які неналежним чином виконують свої обов'язки, і діти там практично перебувають цілодобово і круглорічно. Ну, там, звісно, виїжджають вони на відпочинок, але переважно знаходяться все ж таки в інтернаті або в тій групі, де вони перебувають. Навіть на відпочинку вони йдуть разом. А, власне, також є діти, яких мають батьків, так? І отут, власне, треба розвести. Там, де діти знаходяться в інтернаті, які мають батьків, але батьки неналежним чином виконують обов'язки, і є діти-сироти. От, власне, ті діти, які батьки неналежним чином виконують обов'язки, то ця реформа теж покликана на те, щоб звернути увагу тих дітей, які перебувають в закладі, вивчити умови проживання тих дітей, які мають батьків, і чому батьки неналежним чином виконують ці обов'язки. Є діти, які перебувають в закладі і на вихідні дні, субота, неділя, їдуть додому. На святкові дні і на канікули їдуть додому. А є, які не є дітьми-сиротами, однак батьки, ну, час від часу з'являються, і це не є, і це вже є підставою для суду, щоб відмовити в позбавленні їх батьківських прав. Але умови проживання дітей, виховання хороші, але не такі, як в сім'ї. І вона не має потім після інтернатного закладу, куди звернутися, бо практично залишається сама своїми проблемами. Ми підготували ще один матеріал. Цей матеріал – це, зокрема, коментар жінки, яка вдочерила дівчинку. Зараз ми її послухаємо. Пропоную переглянути матеріал. Було дуже важко спочатку. Я дзвонила до своїх подружок, досвідчених мам, розказувала про якусь специфіку поведінки своєї дитини. Вони не могли мені нічого порадити, бо своїми дітьми вони не пройшли такого. На той момент якихось знайомих, прийомних батьків в мене не було. І вийшло так, що ми в Києві попали на таке навчання для прийомних сімей, і я побачила, що у нас дуже схожі проблеми. Дуже схожа специфіка поведінки в всіх прийомних дітей, тому що всі вони пережили травму і таким чином поводяться. Ми пройшли це навчання і почали застосовувати цей досвід, і це було як чудо для нас. Ми побачили зміни в своїй дитині, побачили, що це дуже результативно. Вже потім познайомились з іншими прийомними сім'ями і усиновителями тут, в Тернополі. І, ну, захотілося принести це сюди. Тому півтора року тому ми почали організовувати такі тренінги, запрошувати спікерів досвідчених, які самі є прийомними батьками. Прийомні батьки, в них є такі запитання, чого моя дитина бреше, чого вона краде, чому вона там погрожує вбити молодшого брата, чого б'ється головою об стіну. Ну, для нас це дико, там, можливо, хтось з цим не стикнувся, але ми стикнулися з цим, стикаються прийомні батьки. І дуже важливо зрозуміти причину цього, і потім, вже зрозумівши причину, розібрати там разом з психологами, з нашими тренерами способи вирішення конкретних проблем. А проблеми всіх у нас дуже схожі. Наразі я хочу звернути увагу ще на момент саме створення прийомної сім'ї. Розкажіть, будь ласка, от якщо, припустимо, жителі області хочуть створити прийомну сім'ю, що потрібно робити, куди звертатися, як може держава допомогти? Ну, перш за все, це їм потрібно звертати службу у справі дітей. Чи це за місцем проживання, чи це може бути обласна служба у справі дітей. Та їм надають усі вичерпні консультації, що стосується порядку створення прийомної сім'ї, які умови, які кошти держава буде забезпечувати на виховання дітей, на створення умови, належних для виховання. І, власне, також їх попередять про те, що створення самої сім'ї передбачає також і звітність, тобто, що їх будуть відвідувати і будуть вивчати умови, в яких виховуються діти. Тобто, це також і відповідальність. Тобто, це відповідальність, на нього треба, перед тим, ніж зважити на цей крок, треба повністю вивчити всі умови. Але хочу зазначити, що держава максимально сприяє створенню таких сімей. І тому, якщо є бажаючі серед громадян і готові взяти на себе таку, ну, безперечно дуже необхідну місію, то звертайтесь, будь ласка, в службу справи дітей. Ми надамо вам необхідні консультації і допоможемо. Я дякую вам за розмову. І нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із начальником служби у справах дітей Тернопільської обласної державної адміністрації Ростиславом Дроздом і головою благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрієм Назаренком. До зустрічі в ефірі.
Thank you.